каналі DB. Продовжуємо дивитись та спостерігати за матчами світової серії. На черзі у нас ще два прекрасних побої. Першим сьогодні ми будемо дивитись Da Vinci Lift Track, а на закуску залишаємо бій між Шеєм та Бойкою. Обидва матчі будуть в рамках Best of 11, тобто до 6 перемог. Так, першими цю гру розпочнуть Da Vinci та Lift Track на карті Фуджо Окава. Lift Track розпочинав ліворуч під синім кольором за США лазери. Проти нього був Da Vinci та ванільного китайця під фіолетовим кольором. Lift Track представник Ірану. Найсильніший гравець, напевно, на даний момент з цієї країни. Da Vinci — це темна лошадка, грає він під піратським прапором. Ніхто не знає, хто це, звідки. Можливо, це хтось із старих гравців, можливо, це хтось із нових, реально, новачків. І пройшов він, до речі, непогано так по турніру до Lift Track. Можемо потім подивитись, кого пройшов Da Vinci на своєму шляху до цього побою. Так, треба трішки зараз розуміти, хто чим займається. Трішки відволікався на другий монітор. Так, ну поки що у Lift Track доволі все стандартно. Завод, казарма, дропів ніяких не відбувалось. Перший Хаммер вже поїхав вперед. У Da Vinci порожній бункер і знайшов Хаммер цей бульдозер, але зараз пощастило Da Vinci, що там нікого не було в цьому Хаммері. І тут пощастило. Два Хаммери зараз під вогнем. Грає Da Vinci в 3. Теж, до речі, доволі таки дефолтно грає. Крім того, що в нього 3 бульдозери, більш нічого такого несподіваного. На цій карті ресурсів багато, в принципі. Є з чого поживитись. Непоганий такий Гатлінг зараз може під'їхати до чинуків. І, до речі, поки що його ніяк не зупиняють. Лише зараз поїхав Lift Track його наздоганяти Хаммером. Нас доганяє. Хаммер є переможцем. Ну, в принципі, було б дивно, якщо зараз Хаммер би не впорався з одним Гатлінгом. Привіт, Рейвен. Затримки на трансляції немає. Цей матч ми будемо дивитись в записі. До речі, там з наступної стадії 1/4 всі матчі будуть з повторів. Не буде матчів, які будуть вести в прямому ефірі, але буде все-таки перевага. Організатори будуть обирати декілька стрімерів і вони будуть отримувати матч, ну, майже в реальному часі. Будуть відправляти повтори для обраних стрімерів. Для всіх інших заборонено під час трансляції показувати матчі, поки сам матч не закінчиться і обрані стрімери не закінчать свої трансляції. Тільки після цього можемо дивитись побої. Ну, подивимось, було б цікаво, звісно, що отримувати ексклюзивний контент. Тут все залежить від адміністрації турніру. Зараз, до речі, непогано Хаммери так проїхались, знищили військовий завод, у Da Vinci є ще один. Привіт, привіт. До аеродрому доїхали. Гатлінги не встигають.
Ну, за такою грою, я думаю, що в принципі буде важко щось робити зараз Да Вінчі. Камери навряд чи буде просто так віддавати ліфтрак. Намагається його зараз затиснути Да Вінчі з усіх боків. Там ракетники під'їхали, тут гатлінги підтискають. І хамери зараз на контролі розбираються з гатлами. Ну, до речі, дуже швидко і дуже легко. Розібрались. І впритул під'їхали, ну тут даремно, звісно ж, ліфтрак. Один хамер просто так віддав, але, в принципі, не програв. Ракетники не можуть нічого зробити тут. Електростанція зараз під вогнем. Ну, я думаю, що це початок кінця зараз для гравця під піратським флагом, прапором. В нього є проблеми. Зараз військовий завод замінував, але якось він дивно тут замінований. Дуже дивно. І, до речі, досі тут хамери, в принципі, живі. Нормально вони себе тут відчувають. Ремонтується, медичка є. Тут ще, ну, тут дуже велика група з хамерів є у ліфтрака. Так, як зі звуком? Нормально все? Картинка, звук. Це добре, можливо, щось трішки гучніше, трішки тихіше. Треба зробити. Пишіть, не соромтесь. Так, до речі, я забув вам чат, да? Це, да? Працюй давай, чат. Дуже велика група з хамерами, там же є снайпери, і, в принципі, тут Да Вінчі вже шукати більше немає чого. Перший бал отримує ліфтрак. Зараз будуть мінятись гравці генералами. Карта та сама. І давайте будемо спостерігати, як далі будуть відбуватись матчі. Ну, перший матч доволі швидко забрав собі ліфтрак. Зараз його черга зіграти за ванільного китайця. Да Вінчі буде грати за лазерного генерала. Йому треба трішки зараз відіграватись. Перша гра була в нього невдала за ванільного китайця. Я думаю, тут треба якомога швидше в міги виходити, і камери, скоріш за всього, будуть від Да Вінчі. Ліфтраку треба буде їх дуже швидко вибивати. Є вже військовий завод, є казарма, другий ресурсний центр, а де аеродром? Кошти на аеродром є. Поїхав бульдозер займати позиції біля нафти. Зразу ж бункер будує. Ніяких дропів від американця не буде. Ракетники сперечаються, хто швидше буде. Хто біжить до туалету, добігає швидше до туалету, Да Вінчі. А ліфтрак розвернув. Точка назад. Гатлінг. Гатлінг, до речі, буде довго лупити по цьому бульдозеру. Вже є перший хаммер Да Вінчі. Так, висаджується відразу ще один хлопець, займається ще один туалет. В принципі, цей Гатлінг безрезультативним виявився. Побігли ракетники. Ну, треба займати туалет з свого боку. Він, як мінімум, дасть погляду. Так. Зараз будує свій аеродром ліфтрак. Десять 10. Михайло Мал. Всім привіт. Добре. Тоді давайте дивитись. Їхав Гатлін. Ще один, але цей Гатлін такий вже собі. Якщо чесно, навряд чи він там щось красиве зараз зробить. Максимум доїде до цього туалету і
зупиниться. Що ж, Ліфтрак зараз робить атаку, але якась вона дуже слабка, на мій погляд. Взагалі, якось неадекватно вона виглядає. Ну, це початок когось грандіозного, але поки що ми не можемо з вами цього зрозуміти, да? Так, під'їхав бульдозер, але даремно зараз. Хоча ні, Да Вінчі його встиг прибрати. Атлін заїхав. Зразу ж Да Вінчі прибирає свої чинуки, а є чим зупиняти цей Гатлінг. Побігли ракетники на лазерлок, але зараз під атакою. Непогана атака від Да Вінчі, але він не розводить на X і втрачає, ну, блін, всі хамери майже. Один лише залишився. Я думаю, зараз другої спроби і виб'ють його. Так, вибили все ж таки Гатлінг. Він дуже сильно заважав чинукам. Хаммер тут. Один герой залишився на полі битви. Посаджується. Хаммер поїхав далі, ракетники залишились добувати нафту. Нафту вони доб'ють. Більш ніж впевнений. Але що робити зараз Да Вінчі на своїй базі? База тут в нього гола, немає нікого, і він вирішує здаватись. А що робити йому ще? Рахунок дає 2-0. Дуже швидка гра. Друга. 4 хвилини на перемогу. Ну, дуже-дуже швидко поки що йдуть. Тепер будемо дивитись наступний Мірор. Карта буде Торнамент Дезерт. Без багів. Піхотний генерал Ліфтрак. Навпроти нього, ну, знов лазерний Да Вінчі. Але тут тепер піхотний. Ну, проти піхотного буде важко грати, якщо чесно. Проти піхотного, думаю, набагато важче буде, ніж китайського генерала. Тому тут, скоріш за всього, можливо, буде і 3-0. Хоча, при правильному використанні юнітів, можливо, навіть і перемога у Да Вінчі. Тут такі шанси теж є. Але це зробити дуже і дуже важко. Військовий завод, казарма, Да Вінчі розпочинає, ну, дуже стандартно. Прям дуже-дуже стандартно. Та й у Ліфтрака так само, нічого надзвичайного тут на базі не відбувається, все доволі дефолтно для обох гравців. Збирає свій перший хаммер Да Вінчі, ну буде намагатись побити ворожу техніку. Важко буде. Ну, перший повний аванпост поїхав. До речі, що найцікавіше, висадив 3 ракетників, мішав їх з натовпом, який був до казарми. Вони всі отримали бонус і сіли назад в аванпост. Коротше, дуже грамотно зараз грає Ліфтрак. Він знає фішечки цієї гри. І зараз в нього аванпост ще небезпечніший, ніж був би дефолтний. Там ще є мініганери. Фото там не пограєш. На лівому фланзі у Да Вінчі побудовується Firebase. Так, встиг висадити. Встигає. Поїхав ще один аванпост. І, до речі, в центрі вже живе Ліфтрак, збирає коробки. Недовго поки що, але там факт. Ну, зараз така стадія, що тут багато хто вже стрімить ці матчі.
Можливо, хтось вже десь дивився. Я навіть знаю де. Можливо, ви всі дивились. Ті, хто зараз не заходять. Що робити? Що робити? До речі, ну, майже з тим самим складом того самого аванпоста зараз стикує ліфтрак. І, до речі, дуже глибоко зараз проходить піхота, але тут же рейнджери з флешками зустрічають. І Хаммер. Один, другий. Один точно втрат. Цікаво, як буде. Так, будуть міги зараз. Є аеродром. Ну, в принципі, доволі дефолтненько грає, так ліфтрак. Спокійно, без проблем. Зараз трішки Да Вінчі не встигає. Ліфтрака швидкістей побільше буде. Та йому і легше проходити на базу до Да Вінчі. Да Вінчі треба лише зараз намагатись вилавлювати ці аванпости. Але там треба теж дуже обережно йому, тому що там флешки є. Зараз завдання мінімум Да Вінчі на цю гру дотягнути до 3-го рангу. Щоб йому було легше. Поки що з самого початку він грає лише флешками. Ну і декілька ракет. Аванпости. Розкривати. І ось уже і міги з'являються в трансфері. Зараз особливо і камерами ти не пограєш. Повітря зараз контролює гравець з Ірану. І лише зараз центр пропаганди. Зараз ще і ЄЦМ-ки з'являться, ще гірше буде для американця. Американцю треба переходити в стратегічний центр. І якомога більше намагатись отримувати рангу. Це для нього зараз дуже і дуже важливо, поки що в нього перший ранг і дуже важко. Він набивається. Так, ну нафту собі захопив. Тут, до речі, нафту ще не чіпав. Так? До нього ще не дійшли руки. Захопити її собі. До речі, в центрі тут непогано будиночки саджу зараз Да Вінчі. Бачиш все, що коїться в центрі. Міги в повітрі відразу ж на поготові у ліфтрака. Буде намагатись ловити камери. А тут один месник є. Можливо, боїться. Ігами буде непогано так все себе відчувати. Ой, а тут, до речі, якось провтикав зараз Да Вінчі, і месник не там, де потрібно було, і втратив декілька хамерів. В центрі ліфтрак трішки лівіше себе теж нормально відчуває, там машини грають коробки. Сил не вистачає зараз у Да Вінчі, якщо чесно. Пробувати, можливо, в якусь свою атаку піти. Він побоюється. Так, ще один будиночок займає собі Да Вінчі. Ну і будиночок працює по вантажівкам. Не дає добувати ресурси. Опа, і зараз Чорнолотос вимикає один месник. Але навіть міги не знадобились. В принципі, і за грою Да Вінчі якось не витягнув. Ну зараз, ну можливо зараз лише може забрати собі один бал Да Вінчі. Зараз за піхотного генерала буде легше грати. Ну і гра у відповідь. Гра у відповідь. Тепер у нас ліфтрак буде грати за лазерного генерала. Піхотним буде грати Да Вінчі.
Да Вінчі вже горить 3-0. Але в нього є всі шанси відігратись. Матч буде до перемог. Є ще час для того, щоб це виправити. І зараз, якщо все правильно буде робити, то в принципі, як мінімум 1 бал може відіграти. Піхота ближче до центру, там, в принципі, може займати будиночки. Ліфтрак, так. Трішки в лінію розташовувати будівлі. Доволі теж стандартна гра. Якщо чесно, так дивитись з самого початку, у Да Вінчі військовий завод казарма. Військовий завод казарма у Ліфтрака, зараз Хаммери. З боку американця поїдуть, з боку Да Вінчі поїдуть аванпости заряджені піхотою повністю. І цікавий фаєрбейс в центрі, можливо, і врятує в деяких моментах. Поїхав один Хаммер від Ліфтрака в центр, висаджує знову піхотинця, ну і саджає його в будинок. Ну, доволі очікувано. А ось на лівому фланзі той самий Хаммер висаджує ракетника і саджає його в бункер. А Ліфтрак? Є Хаммери, ну тут війна між будиночками. Ну поки що, якщо чесно, Ліфтрак відчувається, що краще себе відчуває, але це, можливо, перші такі враження, можливо, вони і не правильні. Так, флешка і відразу ж мінус будиночок. Значить собі забирає Ліфтрак. Поїхали аванпости, висаджується ракетник. Відразу ж аванпост на лазерлок. Там поруч був ще один аванпост і дуже швидко вбили того ракетника. На лівому фланзі також фаєрбейс, ну і праворуч ще один. Ну, закривається. Так. Буде грати від глибокої оборони. Цікаво, чи є вже аеродром. І немає, є центр пропаганди, але поки що не добудований. Так, ось і стратегічний. Ну поки що Ліфтрак глибокою обороною грає, намагається ближче до центру ловити атаки від Да Вінчі. Навіть пробує зараз на правий фланг поїхати, але там бачить, що перед собою бункер. Бункер він знає, що він замінований, це піхотний генерал, там міни по дефолту є. Так. Танк Дракон. Але він так. Трішечки боїться. Є вже і ЦМ-ки, трішечки. Ну, в принципі, чому пізніше? Теж 4-та хвилина, аеродром. Нормально. Якщо, ну, звісно ж, не відбувається. Гравці таке враження, що дуже сильно знайомі один з одним. Намагаються акуратніше грати. І уникати зайвих втрат. Так. Один Хаммер втрачено, танк Дракон втрачено, ну, в принципі, плюс-мінус розійшлись. Без особливих втрат. Сподівалось, що буде тут кійка, але поки що немає. Так, є вже месник один. І Чорний Лотос. На каналі буде 5000 підписників. Ти не шкурить? Не знаю. Привіт всім, я як завжди трішки запізнився, вибачайте. А нічого страшного, тут в принципі, я не сказав, що доволі така прям
якась видовищна зараз гра від обох гравців. Ліфтрак, в принципі, на рівні своєму грає, Да Вінчі намагається від нього не ставати, але поки що рахунок 3-0 не на користь Да Вінчі. Ліфтрак просто на досвіді зараз відіграє. Намагається, звісно, поїхати вперед. До речі, те, чого не вистачало групам з хамерів. Месники. Дуже небезпечно грати мігами. Тому що міги можна і втратити. Так, вимикає Чорна Лотос один хамер за іншим. Хамери 2 знищено. І поки що ІЦМки відпрацьовують, розсіюють міни перед аванпостами. Але месники досі живі. Так, казарма зліва захопив нафту. Да Вінчі нафту також захопив собі півтрак. Ну, Чорна Лотос працює. Перший раунд. Дуже обережно грають обидва гравці. Ліфтрак в минулій грі більш агресивним виглядав. А я думаю, що не дотягнемо ми до 5000 підписників. Це дуже важко робити, якщо чесно, збирати цих підписників. Дуже важко, дуже тяжко. Генерали не та гра, на якій можна там 10 тисяч, 20 тисяч робити. Це реально дуже і дуже важко. Я 360 на даний момент збирав, ну, дуже довго, 5 років. Ну я не знаю, що повинно трапитись, щоб можна було зібрати, ну, хоча б 10 тисяч. 5, можливо, це реальна цифра, а ось не знаю, 10 тисяч як. Це можливо, чому і ні. Канал новин на все. Який канал новин? До речі, так, дуже така йогомотна гра зараз виходить у обох гравців. Обидва дуже обережно грають, а ось і, ну, міги тут, до речі, нормально так знайшли місце, як атакувати. Їх, звісно ж, месники зараз перехоплюють. І один міг додому не повертається. А ось 3 повертаються і нормально навіть так себе відчувають. Стратегічний центр вони спалили. Треба зараз новий. Ліфтраку. Так, Чорна Лотос. Непогано так забігла аж на базу до Ліфтрака. У Ліфтрака там немає розвідки, він зараз не знає про цю Чорну Лотос. Але я думаю, скоро буде знати. Другий раунд вже у Да Вінчі. Підтягнув артилерію на центр, і зараз іде дуже важка боротьба за центр. Міги тут відпрацьовують, і хамери втрачають. Є одна дроп-зона навіть. Ліфтрака, ну дуже важко йде ця гра. Намагається зараз Да Вінчі йти через центр, але йому треба зараз вибити цей фаєрбейс. Так чи ні? А в мене канал не новий, 5 років йому вже. На каналі більше 1200 відео. Але я частину з них приховав під... приховав в посилання. Тільки за посиланням їх можна подивитись. Вони не відображаються. Десь 70% відео так сховані. Так. Це бомбардування. Ну, ранг нафармив собі. Да Вінчі забирає нафту. Повністю прибирає її з гри, навіть не забирає, прибирає її. Артилерія тут відпрацьовує. Так, а де тут Чорна Лотос? Бігала тут.
А, вона намагалась захопити стратегію, її спіймали. Зрозуміло. Ну, інших там варіантів не було. І зараз... О, в принципі, це схоже на прорив. Це дуже схоже на прорив. Зараз треба висаджувати аванпости і добивати ліфтрака. Ліфтрак непогано тримався майже на протязі цієї гри, але не витягнув. І під кінець Да Вінчі все одно додавив його. Тепер будемо зараз дивитись за наступною грою. Ну, до речі, повторів матчі дивитись набагато швидше. Повтори це повтори. В реальному часі комусь треба відійти, обдумати тактику, стратегію, а тут, в принципі, ми запускаємо, коли ми захочемо. Так. Скоріш за всього, не в правильній послідовності. Зараз запустив реплей. Ну, добре. Ліфтрак у нас зверху за китайського танкового генерала під синім кольором. За ядерного зараз Да Вінчі є. Рахунок у нас 3-1. Трішки Да Вінчі підтягнувся до грою. 1 бал відіграє. І зараз є можливість ще 1 бал відіграти, щоб зробити рахунок 4. Ой, 4. 3-2. Так, ліфтрак буде розпочинати з Хелікса. Розумію. Китайця танкового, Хелікс. Ну, в принципі, і майстри бою ловити. Китайського танкового генерала вони дуже повільні, хоча й дуже потужні. Але вони не будуть встигати за швидкими ядерними. Які ще й взриваються. Дуже-дуже неприємно. Їх можна використовувати як підривників. Один ракетник на правому фланзі і один червоноармієць буде захоплювати 2 нафтові вежі. 3 ресурсних центри і 4-й бульдозер там чекає біля коробок. Очікує, коли з'являться гроші. Я так розумію, Да Вінчі. Так, військовий завод одразу після появи Хелікса. А ось і, в принципі, перші швидкі майстри бою. І Хелікс його ловить. Полетів на лівий фланг. А там чекає лише один ракетник. І нафтову вежу, в принципі, буде зараз забирати. Так, а є гатлінги? Де гатлінги? Один лише гатлінг зараз є. Другий військовий завод. Ресурсів достатньо. Центр пропаганди. На лівому фланзі не прикритий, до речі. Так, а де Хелікс? Ага, він полетів нас доганяти майстер бою. Ну, ще один Хелікс з'являється зараз в повітрі. В центрі Да Вінчі намагається контролювати повітря своїми гатлінгами, але я думаю, 2-3 гатлінги можливо навіть не впораються, хоча хто їх знає. Ще одну нафту. І це не нафта. Це артилерійська платформа. Так, є можливість зараз на базу залетіти ліфтраку, він це і робить. Зараз б'є по вантажівкам, по економіці. Це правильно розумію. І полетів відразу ж ловити небезпечні майстри бою. Там гатлінгів поруч немає. Що зараз підтягнулись, але є вже наземна техніка у ліфтрака. Ліфтрак з Ірану, а Да Вінчі... Так, він пірати. Він так і грає на цьому турнірі під прапором піратів. Не знаю чому. Ну, там взагалі там дуже багато теорій, хто грає під нікнеймом Да Вінчі. Він доволі непогано
розпочинав цей турнір. Зараз бачимо, що на його шляху зустрівся Ліфтрак. Ну, Ліфтрак це дуже небезпечний опонент, якщо чесно. Він, я б сказав, один, напевно, на даний момент з найкращих гравців світу. Ліфтрак, Тімстеп, Екал, Фарго, Маракар. Це, напевно, найсильніші, які поборються за фінал. І зараз, якщо Да Вінчі хоче когось здивувати, йому обов'язково необхідно вигравати Ліфтрака. Якщо б він виграє зараз Ліфтрака, то, в принципі, я думаю, це буде сенсація всього турніру. Ліфтрак в минулому році зайняв 4-те місце на світовій серії. В минулому році, в 23-му році, я не пам'ятаю. Там третє, до речі, місце. Ну, третє місце в нього теж там десь є. Я зараз не пам'ятаю в якому році, але він теж дуже такий. Звісно ж, в нього перемоги на World Series немає, але дуже високі результати там є. І зараз непогано Да Вінчі атакує на правому фланзі. Ліфтрак переводить свої майстри бою, а їх тут дуже багато, на них немає апгрейду на швидку. На швидкі снаряди, на подвійний постріл. І зараз правий фланг у бази Ліфтрака страждає, втрачається ресурсний центр. Тут є і оверлорди, і ЄЦМки, і гатлінги. Ну, тут дуже скомбінована така група зараз вийшла у Да Вінчі, а на базі у самого Да Вінчі проблеми тут його повністю лякають. Жахи йому тут розповідають Хелікси. Тут теж неприємно. Лівий фланг теж дуже сильно постраждав зараз у Да Вінчі. Переводить свою групу на центр. І зараз буде битва. І не буде. Просто від'їжджає звідти. Дуже велика група була, але щось вона поменшала за цей час, поки за нею ганяються майстри бою, але тут гарматні платформи захопив собі Да Вінчі, і зараз під прямим вогнем знаходяться майстри бою від Ліфтрака. Так, ну тут зараз дуже треба обережно, ці вежі мають прикол такий падати в неочікуваний момент. Чорнолотос буде зараз перехоплювати платформу. Якось, мені здається, юнітів зараз не дотикає Да Вінчі, куди він ці гроші використав, невідомо. $75, хоча тут і працюють машинки, але дуже вони повільно там все збирають. Тим часом у Ліфтрака вже 3-й ранг. І полетів гарматний постріл, ну це на нафту. Нафту треба було відремонтувати. Чому це не зробив Да Вінчі? Зрозуміло. Можливо, зараз залишився з нафтою. Це треба було і відремонтувати. І група тут в нього слабенька якось. Ага, він виводить ядерну артилерію. Зараз буде бити. Опа! Ох, як тут серйозно зараз зазнає втрат Ліфтрак. Скільки тут? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 майстрів бою зараз. З одного пострілу постраждало. Так, тут треба зараз... Опа! І відразу ж підвищення бомбардування, а це куди? Ну це, до речі, теж полетіло в напрямку нафти.
і добиває. Зараз на карті більш не залишається нафти. Лише можна збирати коробки або грати з вторинною економікою. Захопив ще один раз артилерійську платформу Да Вінчі. Зараз Чорна Лотос відпрацьовує по ресурсному центру Ліфтрака. Так, ну і основні зараз баталії за центр відбуваються. Але тут є Фелікси, і їх 4. Є можливість спробувати або на правому фланзі проатакувати, а тут, в принципі, стаціонарні гатлінги підбудував собі на лівому фланзі Да Вінчі і а правий фланг переводить свою групу Ліфтрак. Так, з'являється ядерна ракета, а чи буде ядерні... Так, будуть ядерні міги. Зараз з'являється аеродром. Четвертий ранг у Да Вінчі. Якось він там програвав за рангом 3-1. Зараз 4-3 в нього ранг. Вище, ніж у Ліфтрака, але там більше дають досвіду за ці танки. Чесно. Так, куди дивляться гатлінги? Підлітають чинуки і зараз втрачає і гатлінги, і ядерну артилерію, але втрачає свій єдиний Хелікс там. Падає. І зараз переводить знову. Ох, як тут і вежа падає. Ну тут провал на лівому фланзі оборони. Ну треба... А, міги, напевно, вже відстрілялись, да? Міги вже відстрілялись і... Права тут... В принципі, на правому фланзі розбирається, але не до кінця. Тут ще є. Продовжується атака у Ліфтрака. Також продовжується атака і Ківа. Є танк Дракон. Невеличкі сили зараз. Тут гатлінгів не вистачає, і зараз оверлорди просто розбиваються дуже і дуже легко і швидко. Ну да. Проблеми у Да Вінчі. Командний центр він втратив, зараз буде новий. Будувати собі. Так. І це схоже на 4-1. Більше, ніж на 3-2. Зараз дуже слабко виглядає база у Да Вінчі. Як не крути, але Ліфтрак грає більш серйозно. Ну і це 4-1. Ну і зараз... А, ні, це не... Я забув, що вони до 6 перемог. Тут 4-1 ще є куди грати. І нас чекає наступна гра. Ну зараз дивлюся, правильно там реплей. Стажив. Не вірю. І тепер будуть навпаки грати обидва гравці. Тепер за ядерного буде грати Ліфтрак, а за танкового генерала буде грати Да Вінчі. Рахунок 4-1. Я трішки переплутав реплеї. То ми з вами дивилися реверсну гру, а тепер дивимось Mirror. Рандом. Ну, неважливо. В принципі. Знизу в нас Ліфтрак грає за ядерного генерала, зверху в нас грає Да Вінчі а танку. Тут, до речі, немає, не буде Хелікса. Зразу казарма. Побігли червоного гвардії. Різним точкам будуть захоплювати. Є вже новий завод. Тут теж не буде Хелікса. Крака. Теж військовий завод, казарма, полідефолт. Грають обидва гравці. Захоплення на. Ну, на карті є що захоплювати, в принципі. Ну, цей апгрейд точно десь знадобиться.
поїхав швидкий майстер бою. Ну зараз цей хлопчик даремно пішить зустріч до свого опонента. Зараз ліфтрак буде забирати відразу 2 нафти. Так міг забрати Да Вінчі хоча б стартовий бонус не ісцідити. Це було б дуже-дуже добре. Це битва. До речі, аванпост розбитий. Грається лише ракетник. Ну, відразу ж центр пропаганди. В 3 ресурсних грає зараз ліфтрак. Також в 3 грає. І не в 3. 3. Грає Да Вінчі. Тут майстер бою далеченько заїхав. Але його зупинили. Теж пропаганда. Ну, до речі, тут не... Мені здається, ну такий собі варіант для будівлі центру пропаганди. Одне підвищення і має ні пропаганди, ні нафти. Так вирішив зараз Да Вінчі. Не знаю, чим допоможе. Ну, я думаю, я знаю, чому він тут будує, тому що тут був поруч бульдозер, щоб він далеко не їхав. Будує там, де може. Але там трішки незручно. Зручно. Повний він. Інших варіантів для себе Да Вінчі не. І заїхав. Заїхав майстер бою від ліфтрака до вантажівок в гості. Каже їм: Hello, my dear friends. Авту вже, до речі, знищили. Поки що йде більш-менш рівна боротьба, трішки ліфтрак економічно пішов вперед за рахунок нафти. Тобі захопив. Зараз через центр буде ще одним майстром бою атакувати. Вже його чекають. Є Хелікс. Дорога авіація танкового генерала. Дуже така. Намагаються гравці її, якщо не треба, і не брати. До речі, Хелікс залетів. Так. Є по вежі, знає, що вона рано чи пізно впаде. О, куди він і... розуміє зараз ліфтрак, що вона може впасти йому на голову. Тут треба зараз її вибити в інший бік. І вибиває її. Хоча, якщо ще трішечки наполегливо, що побив її Да Вінчі, вона впала саме сюди. Довгі маневри і не компенсував Хелікс, які в рамках того танкового генерала. Єдина швидка кавалерія могла знати. Хелікс і міги, чи тільки міги дорогі. А там і міги дорогі. Взагалі авіація, вона найдорожча з усіх китайців, які є в грі. Найдешевша авіація це у звичайного китайця. Він там, до речі, дуже частенько його беруть, і він непогано себе проявляє в різноманітних матчах за рахунок дешевої техніки. Вона не така зовсім прямо і дешева, але відносно інших, так, там непогано можна робити групи, і авіацію можна грати, ну, частенько буває, що грають. І піхотного зазвичайного китайця можна перегравати. Так, ядерні міги вже є в повітрі, і Да Вінчі все. Здається, це 5-1. І... я не знаю, йому треба зараз якось забирати якісь. Це поганий для нього результат, як на мене. Він дуже добре йшов по турнірній таблиці. Давайте зараз я вам прав. Так, що стосується Да Вінчі. Вінчі в нас обіграв Мейзена з рахунком 5-3, GNX Туреччини 6-0. І зараз виходить на ліфтрака, якому він програє 5-1.
А Ліфтрак обіграв Мегуміна з рахунком 5-0. Потім постраждав Хумі з рахунком 6-3. І зараз Да Вінчі горить 5-1. Цікавий матч. Ну і, можливо, остання гра цього протистояння. Карта Time Brawl. Так, Термоплей. Якось так вона, термоклей. Вона так називається. Суперклей. І зараз Ліфтрак розпочинає за ванільного американця і китаєць, а який китаєць в нас ядерний Да Вінчі. Миша лагає. Генералів. Ну що ж. Ядерний китаєць Да Вінчі. А Ліфтрак у нас США звичайний. Буде розпочинати гру зараз Да Вінчі з Хелікса. Тузер поїхав на центр від Ліфтрака. Так, а цікаво, що він там буде робити з Тузером в центрі. Тут, в принципі, є можливість тут позакривати два фаєрбейзи, фланги. Було б нормально. І якось не зрозуміло, чому Ліфтрак вирішив. Хотів доїхати до ворожого бульдозера, можна було б і бульдозер знищити таким чином. До речі, Борисе, ви говорили, що плануєте якийсь подальший апгрейд свого блогерського обладнання, якщо я правильно зрозумів, є якісь подробиці, що і як буде м'яти. Дивись, я зараз. У мене моє стрімерське місце це мій балкон. Тобто, ти розумів, от я зараз руки поставив, це от така ширина, плюс-мінус. Тут десь метр. Я хочу собі зробити нормальну стрімерську, але в мене забракує місця. Таку міні-студію. Шафі. Ось я на неї збираю кошти. Хочу собі таку зробити. Тому що тут трішки незручно. Реально тут. Це крісло, воно так влазить так по ширині, але мені важко кожен раз проходити туди-сюди. Хочу вже щось якось змінити. Це все. Але не знаю, це напевно треба ще одне приміщення, я так думаю. А приміщення зараз кука не з дешевих. Навіть не знаю, що і робити. Це якщо так, брати глобальний апгрейд. Якщо брати так, локальний, ну в принципі я хотів відеокарту змінити, але там в мене зараз AMD RX 1600. В принципі, для генералів її вистачає. І я докупив собі процесор 5700X. Зараз стріми йдуть через нього. В принципі, я вважаю, що нормально він працює з трансляціями, цей процесор. І, в принципі, він розбирається нормально. Якщо апгрейдити відеокарту, я дивився там на інші відеокарти, на якусь. Я думав, якусь або 3060, вона плюс-мінус така, як і моя 6600. Я думаю, заслабенька. Можливо, якась 3070, можливо. Але проблема в тому, що треба блок міняти. Думаю, а чи є сенс в цьому апгрейді? Я і так генерали стрімлю. Моєї відеокарти ось так от з головою вистачає, в принципі. Процесора також вистачає. В принципі, все нормально. Я ось думаю, чи варто зараз апгрейдити? Можливо, думаю, мав би сенс там якийсь ноутбук придбати. Більш-менш, щоб він під стріми підходив. Щоб я мав можливість не тільки з того місця там
стріми проводити. А можливо, десь я поїду там, дай Бог, завтра закінчиться війна і спробуємо зібратись на якийсь лан-турнір. А я зможу взяти ноутбук з собою і лан-турнір, в принципі, стрімати з цього ноутбука. Щоб там десь пів собі там точок зайняв, в принципі, нормально. По компу я не знаю, що тут можна ще апгрейдити. Я, в принципі, все, що хотів проапгрейдити, я проапгрейдив. Далі апгрейдитись не бачу особливого сенсу. До речі, ми майже половину гри пропустили, а тут ліфтрак прям пресингує. Дуже і дуже сильно. Я думав, китаєць буде пресингувати американця, а виходить зовсім навпаки. Це ловить хамерами, не може Да Вінчі ніяку атаку нормально провести. Камери закривають повністю все. Я тобі даю пораду на майбутнє, ніколи не обнуляй прогрес. Тут тормозить, бо нема бажання запитати, коли там 0. Якась сума, наприклад, 1400, я питання докинути. Ну, не знаю. Не знаю. Ну, це донати, це по бажанню. Я їх, в принципі, не використовую на свої особисті там цілі. Ну, єдине, ось нещодавно в мене в автомобілі відмовили гальма. Я вже вирішив замінити гальма. І за одне вже і мастила, там, фільтра, таке. Робити ТО. Ну, в принципі, да, заліз там, де донати, але я думаю, що недаремно витратив ці кошти. Я на машині кожен день катаюсь туди-сюди, і якщо я без гальм катаюсь, то дуже небезпечно. І якщо я б'юсь без гальм, то думаю, що від цього нікому краще не стане. А можливо, ще якогось зіб'ю, ще гірше зроблю. На таке я ось витрачаю. Але не сказав би, що я там собі надто серйозно питаю. Дякую. Дякую за 500 гривень. Реван Сіт 500 гривень. На стрімерську. Дякую тобі за 500 гривень. Ну дивись, я от так рахував собі, ну мені тут немає де розширятись, ну реально. Я думав, знаєш, що зробити? Тут є в мене шматочок землі. Я думав там зробити собі щось схоже на гараж. Десь 4 на 4. Десь плюс-мінус 16 квадратних метрів, плюс-мінус. Я так собі підрахував на стройматеріали. Навіть якщо сам це будеш робити, це вийде десь, ну, я думаю, 1100. Таке собі, я думаю, ну, щось купляти, тут нічого такого не продають, знаєш, маленьке приміщення. Я такого, ну, шукаю, але знайти не можу. Тут, знаєш, як, є квартири, але, ну, до квартир там продають гаражі, я хотів вже декілька разів купити якийсь гараж, однати його, робити. Але окремо гаражі ці не продають, вони лише з квартирами йдуть, а квартири десь півціни від ціни одеських квартир, вони тут нас коштують. Дуже забагато для того місця, де я живу, але ось такі в нас ціни. І не знаю. Думав, якийсь гаражик там робити собі. Поки що нічого такого не можу знайти. Просто тримаю полоску донату, яка вона є, і краще. Ну, можна і так залишити, не знаю. Так, ну що, у нас закінчився бій, а ліфтрак Да Вінчі не зміг долати ліфтрака, лише 1 бал собі зробив. У нас ліфтрак проходить далі в четверть. Я думаю, ліфтрак
Це серйозний виклик для будь-якого гравця. Просто так проти нього виходити буде важко і дуже-дуже неприємно. Будь-яку. Ну, давайте дивитись, зараз грає їх прямих опонентів Шей та Бойка. Я трішки возьму паузу, зараз заміню табличку і продовжимо з вами спостерігати за цим обоєм. Так, а де ця серія? Я її знайти не можу. Так, зараз почитаю, що. Зараз, де ця серія? Так, ну тут, до речі, старий прапор серії. Те, що його оновили, ну, немає в мене нового, треба новити програму, напевно. Так, ну що ж, давайте дивитись. Бойка в нас за ванільного китайця. О, китайський емірор, прикольно. Разу ж спочатку. І давайте, поїхали. Що ж, Бойка у нас чемпіон 2020 року нової серії. Він із США. Шей доволі непоганий сирійський гравець. Теж дуже хороші результати видає, але не завжди він може доїхати десь до півфіналу, його десь на чвертьфіналах зупиняють постійно, але це дуже такий серйозний гравець. Бойка взагалі якось давненько не показував серйозних результатів, але в нього входять дуже видовищні матчі. Він прям майстер використання їх підвищень. У 2020 році, до речі, ми нещодавно дивились після матчу Team Step The Game. Там турнірну табличку того чемпіонату, там Бойка ну майже з самого початку і до кінця свого турніру грав лише з топовими гравцями, всіх обіграв. Там доволі важкий був в нього шлях, і він все одно переміг на цьому турнірі. Ну, це напевно зараз. Ну, якщо зараз він грає в тій формі, яку він нам показував в 2020 році, я, до речі, в 2020 році не транслював World Series. Так, лише дивився. Ну, якщо зараз він таку саму гру буде демонструвати, то проти нього буде важко грати будь-якому гравцю. Шей зараз спробує зупинити цю машину із США, але не знаю, як йому це зробити. Зараз
Китайський ерор. Китайський ерор. Танк дракон, але його, скоріш за все, що помітили цей танк дракон. Там у аванпостів дуже великий кут огляду. Можна, в принципі, побачити, де їздить ця техніка ворожого, під ворожого опонента. Але, як бачите, цей танк дракон доїхав. По краю карти зараз просувається і його ніхто не зупиняє. І в нього є можливість навіть зараз. Тут, в принципі, цілий, куди можна, що можна спалювати, є. Так, дуже широкі плани, але за рахунок тільки Generals не збереш настільки. А з того, що ти сказав, саме швидше це ноутбук якийсь на Full HD, їх маса, яка дозволить. А я знаю, да, ноутбук, в принципі, зібрати можна. А на стрімерську я не знаю. Ось там не сильно то і вірю, що можу зібрати на прям на ціле приміщення. Але було б прикольно, якщо чесно. Можливо, колись і буде. Можливо, заб'ю просто болт на все і перестану жити цією мрією. Ну, в принципі, мені і цього місця вистачає, оскільки вже 5 років на одному і тому ж самому місці трансляції проводжу. Ну, я думаю, місця вистачить. До речі, тут дуже сильно зараз Бойко загальмував свого опонента. Змушений ще один військовий завод відбудовувати. Попередній він втратив. І зараз вже Бойко переходить в більш активну фазу. Є 2 гатлінги і аванпост. В принципі, у Шея не менша група, якщо чесно. Реально не менше. Навіть краще, там ще й танк ІЦМ один був. А, ось він тут є. До речі, танків ІЦМ десь непомітно від Бойка. Зараз основні події відбуваються на правому фланзі. До речі, кожен з гравців забрав собі по одній нафті. Третій ресурсний центр буде грати Шей. 3 ресурсних центри вже давно у Бойка. Може навіть і в 4-й переходити, але поки що там нікого немає. Битва йде повністю зараз за правий фланг і якось невпевнено себе там відчуває Бойко. Чорна Лотос тут працює, але і зупиняє танк Гатлінг. Тут дуже багато ЕЦМ-ок, вони один одного морозять. Танки дракони, ну все що хочеш тут. Весь зоопарк тут є на цьому правому фланзі. І аванпости, і дракони, і гатлінги. Те що завгодно. І Бойко якось невпевнено тут себе відчував на правому фланзі, але під'їхала резервна група і зараз Бойко ще собі і нафту захоплює. І поїхав далі. 2 танки дракони, поїхали зупиняти лише один гатлінг і аванпост. Ну це буде важко зробити, я думаю. І ще й зліва непогана група тут проривається. Один гатлінг попереду, трішки позаду танк майстер бою. Гатлінг поїхав далі, вже б'є по вантажівкам. Майстер бою намагався повернутися назад до своєї бази, але не вдало. В центрі йде боротьба і дуже серйозна боротьба. Втрачає ще один свій ресурсний центр. І зараз, мені здається, тут в принципі одним ресурсним центром лише грає Шей. Важко в нього йде гра, дуже агресивно розпочинає Бойко. З перших хвилин він відправив вперед один дуже вдалий танк дракон, сильно загальмував свого суперника. І зараз має дуже велику перемогу. В нього доволі тривалий час були 2 нафтові вишки. Можливо, треба було захоплювати Шею. В Шея проблеми з економікою. І міги є. Міги від Шея теж в грі.
Шей не так сильно себе впевнено відчуває зараз, але він досі грає. Причому грає теж як груша для биття. Пропустивши таку атаку дуже загрозливо на свою базу з самого початку, він не розгубився, він її відбив проблемами, але відбив, і зараз намагається продовжувати дуже агресивно грати. Ще є третій ранг у Бойка, він дуже багато техніки там не бив. Може собі дозволити використовувати підвищення. Полетіло бомбардування, це по ресурсам, і це по ресурсам. Гарматний постріл. Зараз дуже сильно намагається Бойка грати. Як правильно сказати, душити свого опонента, я б так сказав. І він його душить, вже вкотре вимушений Шей відбудовувати свої ресурсні центри. Вже вкотре він залишається без видобутку ресурсів. Ну а у Бойки, в принципі, все нормально. Його базу поки що. У нього на базі не було таких проблем, якщо чесно. Ще один танк дракон заїхав, вже не встигає Шей це все ловити. Зараз ще спалять черговий командний центр, але там лише другий ранг є. Танк дракон поїхав далі. Можливо, загрався зараз. Бойка треба було спалювати командний центр, і поїхала доволі така непогана група з центру, трішки лівіше. І Шей не витримує, віддає свій перший бал американському гравцю. І треба зараз буде відігравати цей бал. Що ж, наступна гра, тепер гра у відповідь. Бойка під червоним кольором на нижній частині карти. Карта у нас Вендета, доволі затерта до дір, але доволі така приємна карта, на ній можна грати. Доволі цікаво. І ще й зверху у нас теж Ваніла Китай жовтим кольором. Не забувайте про лайки. Активуйтесь в чаті, йолки-палки. Пишіть прикольчики. Як би ви зіграли? Чи подобається вам гра? Хто з гравців вам більш подобається? Так, до речі, там голосування було. Давайте зараз оновимо голосування, поки там гравці відбудовують свої бази. Оновлю. Там, до речі, 80% за ліфтрака голосувало. Так, я так, швидесенько. Думаю, розберетесь, хто є хто. Голосуйте. Ще один прохід від Бойки. На цей раз це аванпост, знов по правому флангу. Якби це був танк дракон, було б дуже небезпечно. Тут майстер бою чекає, але аванпост, думаю, з ним розбереться. Ракетники, в принципі, з майстрами бою розбираються доволі неплохо. І через центр атакує Бойка ще однією групою. Її теж тут зупиняють, але вона тут теж проблем робить дуже серйозно. Танк дракон від Шея в цьому фланзі проїхав, але його зупинили, він побоявся далі його відправляти. В центрі тут атака невеличкою групою продовжується. Лише два ракетники і виходить Гатлінг, але Гатлінг дуже такий побитий. І ракетник з ним розібрався. Поїхали ще два аванпости по правому флангу. Зараз правий фланг якось ще й віддає.
доволі неприємно. Знов через центр, тут є танк дракон, в принципі, можна хатинки ці спалювати. І поїхав танк дракон, саме це і робить. Два аванпости на правому фланзі, але тут є аванпост від Шея і зупиняє цей рух. Ще одна проба поїхати з лівого флангу, він найнезахищеніший зараз у Бойка. Є невеличка група на його території, вже є центр пропаганди, є перші ЄЦМки. Хочу, щоб Бойка програв, ох і бісить. Він мене чує. Чому він тебе бісить? Це цікаве запитання, я думаю, від багатьох. Сьогодні я бачив, що в мене там хтось болівав за Бойку в чаті. Хтось прям ставив йому смайлики. Він за нього реально вболіває. А тебе чого він бісить? 60% зараз впевнені, що ще переможе. Аванпости тут стоять, але вони тут, думаю, що далі не просунуться. Якось розпав свої юніти Бойка, вони довго стояли, тут ракетники могли навіть і добити їх. Ну, зараз буде знову битва за правий фланг. До речі, Бойка знов швидшим появляється на правому фланзі, забирає собі дві нафтових вежі. Я вболіваю. Ну, ось, бачиш. Хтось вболіває за Бойку, хтось вболіває за Ше. До речі, 40% зараз вболівають за Бойку, 50% за Шея. А Шахтар. Ну, до речі, в свого часу, це десь 2007, 2008, 2009, там 10 рік, я там активно дивився футбол, і та Шахтар Донецьк тоді в той момент була дуже цікава команда. Зараз не знаю, як вони грають, я за футболом не спостерігаю. Весь свій час присвячую генералам спільний, і футбол якось в мене відійшов на другий, третій план. Коли там, можливо, там з жінкою кави попити, то проєктор великий, полотно. Там хлопці дивляться футбол, де я теж там з ними краєм там очей там дивлюсь там якось матчі, поки ми там п'ємо ту каву. Але якось останнім часом до футболу справа не доходить. Лише трішки. Дуже серйозно тут бійка на центрі. Поки що не зрозуміло хто кого. Обидві групи дуже цікаві. Мені здається, більш цікавою є група від американця. Я взагалі зазвичай вболіваю за слабших. Так цікавіше. Якщо програють, то так логічно. Якщо виграють, це через те, що я вболіваю. Бо це золота середина, я б так сказав. Приємно, коли ти вболіваєш за ту команду, яка виграє. Ох, яка чорнолота зараз від Бойка? Тут просто по тилам працює, але вона живе. І вимушений зараз Шей продати свій аеродром. І вже Бойка прям відчутно переважає, я думаю. Ну, в принципі, плюс-мінус така сама ситуація, як і минулого разу. Шей трішки не встигає. Бойка швидше це робить, але по рангу вони майже однакові. Знов на лівому фланзі бачимо групу від Шея. Переводить дуже великі сили саме туди Бойка.
І міги відпрацьовують розгром. Просто зараз на лівому фланзі ми з вами спостерігали. На правому фланзі Чорнолотос є від Шея. Якщо зараз спробую забігти в тил, то в принципі тут немає кому її побачити. Так. Ну, міги відпрацьовують, але тут гатлінги є, і зараз 2 міги впали. Чорнолотос стоїть, чому вона не рухається далі? Велике запитання. На лівому фланзі є атака від бойки, а там, до речі, немає нікого зараз. Є також ще й додатковий ресурсний центр. Ще один. Четвертий. І атака. До речі, дуже перспективно виглядає. Там немає нікого взагалі. Два танки-дракони під'їхали. Ой. Ну тут треба прибирати зараз групу. Танки-дракони розібрались. Проблема була, її вирішено. І ну, на лівий фланг знов буде. Ну тут, я не знаю, треба щось робити з цими мігами. Намагався Чорний Лотос зіграти ще, але її дуже швидко знищили напалмом. І зараз база у бойки виглядає впевнено, дуже і дуже сильно. Намагався підвищеннями спіймати групу юнітами, але не вдало. Дуже розібрався бойка в цій ситуації. І від нього відповідь по базі Шея. До речі, це, ну, мені здається, треба було по ресурсам бити Шею. Так було б краще. Зараз, ну, без одного ресурсного центру залишається Шей. Плюс саме туди йде атака, і Шей не вивозить. Ми победили. Шей не вивозить. Зараз бойка робить рахунок 2-0. Зараз дивитись на третю гру. Ну, поки що результат не дуже вдалий. Шея. Поганий в нього старт. Можливо, зараз. Так, піхотний проти проти суперзбройного. Бойка буде за піхотного. Суперзбройним буде в нас. Шею треба відігравати ще бал для себе. Карта Куджо Кава. Ну, якось вона, ця карта, дуже, ну, звична. Цікава і незвична. Я не знаю, чи подобається вона мені. Чи подобається. Треба зіграти на ній. Ні одного разу на ній грав. Можливо, вона і цікава. Он з точки зору обсервера, ну, я частенько бачу. Беруть. Доволі дефолтна тактика. Yellow. Сильні гравці очікувано перемагають. Не бачу ніяких очікуваних темних конячок побачених в іграх чемпіонатів. Ну, не знаю. Я думаю, десь з 1/4 вже буде більше інтрига. Ну, поки да. Поки є такі, знаєш, пари, де, ну, явний фаворит грає з явним аутсайдером, і явний фаворит перемагає. Поки що не було несподіванок, в котрих там аутсайдер перемагав би фаворита. Там вибили, там, ну, бойку ще вибили десь в першому раунді, якийсь там ноунейм. Ну, поки що не було. Ну, була думка, що Да Вінчі зможе Ліфтрака переграти, він там впевнено проходив по тим своїм стадіям попереднім, але в якийсь момент Ліфтрак
зупинив його. Ну, тобто, несподіванки не відбулося. Можливо, зараз буде якась несподіванка, але тут знов ситуація прям не на користь. Фрея, якщо чесно. Ну, суперзбройний генерал проти піхотного, ну і. Шансів тут реально, я думаю, мало. Прям небагато. Тут дуже велика кількість піхоти рухається зверху. А тут в туалеті сидить один рейнджер, який флешками розстрілює. Ну і плюс хамери ще зверху додають. До речі, нафту поки що Бойко собі так і не захопив. Ні однієї нафти під його контролем немає. Цікавий бульдозер, будував бункер. Я думаю, хотів, в принципі. Ну, тут треба ще цей бункер буде вибивати, якщо чесно. Зараз, мені здається, у Бойки не вистачає авіації. Хамерів. А тут хамерів вже дуже і дуже багато у Шея. Вони їдуть. Ну, я б не сказав, що тут сильно захищено. Можна ще й забрати цей будиночок. Блін, 3-4 хамер. А ні, ну щось зараз ще й таке зробив. Ну прям на одному аванпості залишив 4 хамери. Ну, це ж, блін. Якусь фігню він тут наробив. Чесно. Але хамери залишились, він іде, можна сказати, другим темпом в атаку. Ой. І тут небезпечний аванпост заїхав. Прям реально. Ну, є авіація у Бойки, зараз напалм. Там з собою ж не з'явився, є там авіація. Вона знизу у Бойки. Основна база теж тут, в принципі, в небезпеці, але один хамер вибили, ще один залишається, але він такий вже тут залишився. Не живий. І ще й здається. Я ж кажу, тут важко це втягувати. Не на користь зараз подає роззброєний генерал Шею. От реально не на користь. Ну і 3-0 рахунок. Наступна карта Куджо Акава. До речі, хто переможець буде цього двобою, буде грати проти Ліфтрака в одній. Олдскульний скорбар. Та нормальний, мені подобається. Прикольний такий. А ти в яку гру граєш? Ти цій грі вона 2023 року. І вже 22 рочки цієї гри. Тут деякі гравці, хто грає, навіть такого віку не мають, а ця гра має. Тому і, в принципі, Скорбар такий прикольний, олдскульний. Він футбольний. Чому футбольний? Нормальний він. Дивись, рахунок є? Є. Генерали є? Є. Країна є? Є. Ними є? Є. Який БО є? Є. Що не так? Що тобі треба ще? Привіт, Руслан. Так, ну що ж, міняються гравці місцями. Тепер за піхотного буде грати Шей проти суперзбройного Бойка. Бойка, до речі, гравець злі. Тобто права. А Шей в нас грає злі. Піхотному генералу легше вигравати американців. Ну, тут, якщо, звісно ж, там піхотний генерал не
ібланить, я б так сказав. Якщо він неправильно зіграє, то в принципі і програє. А якщо грає, робить все правильно, душить американця, бігає в повітрі є, Хелікс літає. Зараз хоп, мінус бульдозер і полетів далі. Так, лазерлок не вдалося. Піймати цей Хелікс зараз. Ну, ще один бульдозер тут просто панікує, куди сховатись, немає куди ховатись. І ще один бульдозер є. Ну, з 3 бульдозери розпочав грати в Бойка. І, в принципі, зараз не прогадав, якщо чесно. Звичай грають 2 бульдозери, але ця карта дозволяє зіграти 3. І зараз, якщо знайде цей Хелікс, а він вже не знайде, тому що він висадив піхоту. І там флешки є. Там є флешки. Відновилася електроенергія, але піхота рухається саме в напрямку електростанції. Вибивати і знов електроенергія знов зникне. Проблема суперзбройного генерала, що в нього дуже багато електроенергії потрібно. Якщо йому електроенергію вибити, він на 50% стає безпечнішим, м'якеньким, мастим і не таким прям сильно зубастим. І Бойка, здається, перший бал заробляє собі. Шей. Ну, нарешті, партія буде. Шею треба наздоганяти. Ми бачили, що Да Вінчі не зміг нічого робити. Щойно матч Льохи закінчився, норм рубка. Розумію. Так, Бойка зараз. На лівій частині та токсинового генерала Гла. На правій частині Шей за ванільного американця. Генералів. Перфекціоніст. А я похуїст. Тому розібрались. Так, ну що ж. До речі, ця карта теж з нових. І доволі тенько можемо побачити, як і Куджо Акава. Виграв 4-2. От цікавий результат, цікавий. Там багато матчів подивився. Там, напевно, навіть фінал. І фінали будуть цікаві. Я не знаю, там багато прохідняка. Але грають хлопці. Невдало ви вибрали час для турніру, якщо чесно. Треба було почекати хоча б до півфіналів світової серії і тоді його розпочинати. Зараз мені не вистачає часу підстрімити і те, і те. Цікава технічка зараз поїхала. Так, висаджується один повстанець токсиновий. Цікаво. Не кожен день їх побачиш. Так, а тут бульдозер може бути зараз під атакою. А де піхота? Невдало Бойка тут висадив. Але продовжує ганятись за бульдозером. Ой, підрив. І забирає цей бульдозер. А інший в нас в коробочці знаходиться. Його буде забрати не так-то і просто. Але дивіться, як він тут будує. Прям в куточку ще один бульдозер знаходять. Так. Ну і відразу ж будується тунель, але тут камери є. Висаджуються ракетники з Хаммера. І працівничок тут залишається. Можна трішки тут збудувати тунель, поки тут і відволікаються. Але вже втрачено час у Бойка. Камери поїхали далі. Ну є ще бульдозери. Є ще бульдозери. Бойка, до речі, поки що прям шалених підривів не робив, але є. Поїхала технічка, і тут, скоріш за всього, вже підривники.
Є підрив. І... опа. До речі, нормальний такий підрив стратегічного центру. Знизу у нас ще одна технічка катається. Тут її, звісно ж, повинен побачити бувшей. Технічка тут вже не свіжою доїде. Новий стратегічний центр вимушений зараз будувати шей. Хамери в нього є, але вони там десь в центрі бази. А технічка вже під'їхала. І зараз знов може бути підрив. Ну, куди? Висаджуються підривники, але відміняє зараз казарма Ірвана. І відразу ж стратегічний центр на місці казарми новий будуть. Окей. Так. Бойка хотів підірвати ці хамери. Невдало. Можливо, зараз підловить. Він любить так робити. Ще одна техніка. Тут можна, в принципі, намагатись підривати військовий завод. Він теж не з дешевих. Ох, є скільки тут багато технічок. Дуже багато. Так, поїхали в погоню за хамерами. Так, і хамери знищено. І 6 здається. Победили. 6 здається, це 4-1. Поки що Бойка дуже впевнений в грі. Реально впевнено. Тепер буде гратись реверс. Так? Бойка тепер буде змушений грати за ванільного американця. А Шей буде грати з... Шей в нас зліва на карті Tiny Tactics, справа в нас бой. Жопа. Я за Бойка. А ну як ви голосуєте в чаті? 67% голосує за перемогу Бойки. Шей 33%. Ну, до речі, на початку поєдинку більше балів віддавали за Шея. Чому? А чому? Що? Не подобається рахунок? Ти з очевидного переможця? Ну, не знаю, не знаю. Можливо, гра перевернеться. Екс. Бульдозер дуже глибоко заїхав від Бойка. Бойку намила. Ну чому? Нормально ж грає. Що? І Шей нормально грає. Ну так, там десь трішки потягує рівня Бойки. Що робити? Грати треба. І я за американця. Сирія для мене. Так, технічка від Шея. Так. І Хаммер тут перемагає технічно. Ще одна технічка. Тут казарма. Ну це, напевно, буде зараз підрив. Це підрив? Ні. Побудувати вирішив. Тоннель. Тут бульдозер. Катається. Інтриги немає, тому і голосують проти очевидного лідера. Отак голосують за Бойку. 57%. Ну так випала доля, і так розкидало так по жеребкуванню, що зараз лише переможець пари Ліфтрак Да Вінчі виходить на переможця пари Бойка Шей.
Що ж ти зробиш? Ой. Ну, ліфтрак там вже чекає в 1/4. Зараз определяємо, ну, дивимося, хто ж там пройшов далі. Ну, я, до речі, ці матчі не дивився. Я спеціально сам собі не спойлерю перед матчем. Результат знаю, але як там матчі відбувались, ну реально не знаю. Тому, знаєш, як торт бачу зверху, а що там всередині, не знаю. Така в мене ситуація. Зараз, до речі, тут був намагається атакувати. Камери, блін, позабирав всі. Ну. І тунель тут добудує. Ну, це нахабний тунель тут. З нього можна навіть ще одну атаку провести. Але цікаво запитання лише, чи є там у Шея чим атакувати, чи ким. Ну, це запитання серйозне. Ну, багато ресурсних центрів має Шей. Тут 3. Четвертий в центрі і знизу 5. Тут ще й всі нафтові вежі собі збирає. Так, це погоня за бульдозером. Ой. Небагато він підривників на один бульдозер. І відверто кажу, тут це небезпека. Зараз для бойки. О, тут Глада непогано зараз себе відчуває. Він прям на базі у бойки живе. До речі, тут більше бульдозерів немає у бойки. Ще один залишається. І зараз небезпечний знов підрив. І бульдозер залишається відкритим. Ще одна технічка поїхала. Там хамери. Хамери є, але... Ой, технічка! Технічечка, технічечка. І зараз... Бляха-муха, бульдозер вижив. Бульдозер вижив. Ну зараз, можливо, ще одна буде атака. Бойка буде чистити цей фланг. Ну, знизу просто біда, там технічки просто як в себе вдома. Ну, можливо, через центр треба зараз попульнути. Так. Пішла атака на тунелі. На небезпечній позиції від глашника і, до речі, підчищає. А ось вона технічка. Командний центр від Шея на базі у бойки. О, забрав бульдозер останній. Командний центр не добудував зараз. Але це лише каркас, це не серйозно. Це не серйозно. Дуже багато знов технічок. Стратегічного центру немає у бойки. Він не встиг його побудувати. Красивий кінтож. Тут багато технічок зараз навіддавав Шей. Прям реально дофіга. Технічки просто зараз. Це є рокетбаги. Рокетбаги по хамерам нормально можуть лупанути. Так, ще один хамер мінус. Що в нас тут? Так. Ага, це рокетбай, ну там лише 2 їх. Дуже-дуже замало. Треба більше. Прикольно так бойка токсини медичкою нейтралізував. Несподівано. Зараз бойка шурує там понизу. Ой, тут ще й просто зараз втрачає свої рокетбаї. Хаммер вибивають. Це все. Бойка здався. Рахунок
4-2. Ну, Бойка треба виграти ще 2 матчі, щоб опинитись в 1/4. І Шею треба ще 4 матчі. Багато. Це забагато. Але можливо. Наступна карта, це в нас буде Акура Форест. Суперзбройний генерал Бойка о суперзбройний Мірор. Я не люблю, ну, не сильно люблю американські мірори, вони такі дуже занудні. Особливо, якщо суперзбройні. Але що робити, вони випадають і треба дивитись. Взагалі мені гра за американців. Вона така, знаєш, дуже. Ну така, знаєш, як хочеш попити води, п'єш, а напитись не можеш. Вона така дуже пресна. І це діло треба в самогончика бахнути. Та які нормальні літаки? Нормальні гравці, бачиш, як вони не грають з Альфа-Аврорами, це ну, дуже велика рідкість, коли професійні гравці грають з Альфа-Аврор. Вони просто не дають один одному шансів йти до цих Альфа-Аврор. І літаками вони не грають. Отак от будуть грати. Дропи. І все. Ну і дроп у відповідь. Зараз відшеє. Ну тут хто швидший, той і переможе. Перший китайський мірор забрав Бойка. Зараз, якщо Бойка забере 2 мірори, в принципі, він перемагає. Ось вона гра за США. І ніяких тобі Альфа-Аврор. Просто будуть дропами зараз задавбувати один одного, і от просто хто проспить якийсь момент, то і програє. Ну от, бульдозер забрали. А є ще бульдозери? А є ще один бульдозер у Бойка, але він тут дуже в критичній небезпеці, я б так сказав. Прилітає група порятунку і зараз забирають бульдозер, але у Бойка залишається без бульдозерів. А бульдозери є. Так, повертає чинуки на пір ресурсів. А Бойка все. Ну, зараз залишається що? Що робити Бойка? Ну, ще дропи робити. Ну, без варіантів. Не встиг навіть військовий завод відбудувати. Це дуже швидкий матч. Зараз відбувається. Не факт, що зараз цей дроп пройде. Тут ракетники пропускають, не бачить цього зараз Бойка. А кого він там шукає? Ну, нафту собі зараз захоплює ще і, в принципі, може собі дозволити, чому і ні. Він з багатої сім'ї. Так, а тут що будується? Військовий завод. Так, забрав бульдозер звідси. І полетів. Ну, зараз полює, прямо очевидно полює Бойка за бульдозером. Шея. А у Шея теж немає військового заводу. Ну, ось, блін, вам і гра. А ти кажеш, нормальні літаки, там, суперзброя, все. Та немає такого в американських. Це лише в голівудських фільмах та у нас в Рукі Капі можна таке бачити. Альфа Аврора від ультимейта. Я відкрив вино, воно не смачне. А яке те вино? Ну, тут ще дропові. Ще продовжується. Ну зараз ще дропи. Ну тут теж, до речі, бульдозер дуже в небезпечному положенні знаходиться. І зараз дроп в студію. Йоптаю. Бульдозер знов чинуки на. Куда його? І Бойка здається. Ну
Тут 4 хвилини длиться йде ця гра, дуже швидка. Я, в принципі, ти кажеш про Альфа Аврору. Тут навіть військовий завод один одному не дали побудувати, а ти про військовий завод. Ой, про Альфа Аврори. І рахунок 4-3. Ще й трішечки по трішечки нас доганяє Бойко. А як ви голосуєте? А ви як голосували? Ви голосували, як звичайно, у нас голосують на виборах, да? Не за того кандидата. Бойка 67, Шей 33. Можливо, помилились. Ану, голосуйте за Шея. Якщо вірите в його перемогу. На рахунок 4-3. Давай, Шей. Розкажи їм, що ти з сталевими яйцями. Так, і наступна у нас карта, це теж Sakura Forest і гра у від. Рахунок у нас 4-3. Поки що на користь Бойки. А він в них навіть темі патріотів не було. Так. Аж вино не смачне. Буває. Так. Ну, готується перший дроп від Шея. Шей, до речі, зараз у нас знизу куточку. Справа, вверху, в верхньому куточку зліва в нас Бойка, червоний колір, Шей жовтий. І два дропи просто, один навпроти іншого. Ну, зараз знов дроп. Це гроби, гейм-овер, все там. Так. Бульдозер тут майже спіймав на зерлоках. Ой, ще один бульдозер. Ну як він його знайшов? Це ж така велика карта, ну. О. Рара. І синхронне будівництво казарми. Оп. Ну, майже синхронне. Десь поруч. Якось по-дебільному зараз заблокував. Цей бульдозер. Ну майже його знищили. Нафту це купив. Тут немає таких прям масштабних агресивних дропів, там було більше. Оля, хоча. Бульдозер тут знищили чи ні? Так, ну тут же навіть до військового заводу зараз пішов Бойка. Ну зараз Хаммер є, а тут Хаммерів немає. Тут навіть і ресурсних центрів там не стільки багато. Зараз занадто активно Шей намагався грати і, мені здається, переграв самого себе. Хаммери пішли. Ще один дроп. Оп. І по нукам. Нуки відразу ж прибирають звідти. Так. Хаммер. Зараз, до речі. Дроп дуже невдалий виявився. І в Шеї, я думаю, вже проблеми. Побудував свій військовий завод, нафту тут собі захопив. Зверху за Бойка. В принципі. Все одно, мені здається, економічно у Бойка гра повеселіше буде.
Це не факт. Хамери знизу їдуть, а тут база захищена. В принципі, захопить. Авто в тебе немає там проблем взагалі з цим. Тут ще й теж не може нічого зробити з цією казармою вже. Дуже добре собі її обороняє нам бойка. Але і казарму Шея теж не може знищити. Виїхали 2 хамери вперед. Ні, там є кому спіймати, якщо що. О. І, ну треба було висаджувати ці камери. Тут гості на базу Шея. Там немає взагалі захисту, один бульдозер залишається як сторож охороняти і Шей зараз Победили. піддає ще один бан, знов бойка трішки виривається. Зараз момент істини. Чи зможе бойка пройти до 1/4, чи зараз Шей буде його наздоганяти. І там, до речі, ну, якщо зараз Шей забере 2 карти поспіль, є можливість навіть в раунд мірорів перейти. Зараз це вдасться зробити. Наступна карта Black Panther. Бойка суперзбройний генерал і лазерний. Ну, лазерний покраще буде, ніж суперзбройний, але, ну, не знаю. Там трішечки дешевше юніти у лазерного. Буквально долі секунд різниці. Да. Я думав, що в такому мірору будуть альфа. Та й немає там Альфа Аврор. Ну, блін. Ну, Альфа Аврори можна побачити це лише в дивізіоні Сі. І лише коли Ультимейт грає. Він їх просто обожнює, закриється в обороні і сидить. Тут гравці грають дуже активно, вони тут просто тобі не дадуть закритись аж ніяк. Вони тебе тупо задропають і все. Не працює тут така тактика, як у ультимейта. І зараз, я думаю, це все прям явно продемонстрували гравці бобиків. Кількість реплеїв однозначно показує, хто переможе, але бачу, залишається місце, які занудні професіонали. Ну, зараз казарма, ну, вони грають, в принципі, зрозуміло. Ніколи. Вони дропи, вони намагаються швидкістю. Чим швидше ти зможеш зіграти, можливо, твій опонент дасть слабину і програє матч. Але це треба, щоб в тебе прям дуже швидко все це було. Відбувалось. Якщо ти зможеш це зробити, ти реально переможеш. А якщо ти десь теж завтикаєш, затупиш, а там просто долі секунд прям дуже сильно мають значення, то в принципі тут це залежить від цих долей секунд. Як бачиш, зараз невдала спроба від Шея казарму зробити. І вибили. Тут дроп на правому фланзі і ну, бульдозер є. Військовий завод є. Також це нормально. Нафту собі захоплюють. Ну, стартовий раш невдалий зараз. Шея там ефект внезапної гри, несподіваної, як я сказав, гри не спрацював. Ще один дроп, знов під чинуки підганяють. Ну, є додатковий ресурсний центр. В принципі, не критично. Зараз головне його не закрити цей дроп. Чим завгодно, але треба його закривати.
Тут є чим ловити у Бойка. Теж висаджується. Ракетники від шея. Тут просто піхота гуляє. Там хамер є. Там хамер є. Хамери також є від шея. Це логічно, але це ж не цікаво. Дивись, там долари. Долари в першу чергу грають роль. Вони, їм байдуже цікаво чи не цікаво. Бачиш, їм важливо ефект. Який буде результат? Результат 5-3 за такою грою для Бойки, думаю, в принципі, нормально. Йому зараз треба ще, як мінімум, одну гру відіграти, перемогти, і, в принципі, він в 1/4. А шею, в принципі, треба ще, багато треба ще відіграти. Мінімум 2 перемоги треба зробити, перейти в раунд мірорів і там лише вирішити, хто ж все одно пройде. Тому таке. Обій. Стратегічний центр є, хамери тут є, але втрати були. Так, от піхота на правому фланзі. Далі не було ефективних посадок цих дропів з першого пострілу Емі. Але це треба побити, але хто ж піде на Патріот? Це хотів написати, так? Не розумію, це я так в чат трішки порух. Ну, да, в принципі, так. Ну, я розумію, ви з боку глядачів хочете бачити екшон, там, піку, а не дроп, передроп. В принципі, це зрозуміло. Мені теж цікавіше дивитись, коли тут прям серйозно заруба йде, а не дроп, казарма і гейм-овер, і все. Це все зрозуміло. Але я думаю, що зараз ціль перемога. Не ціль показати красиву там гру, ефектну, а перемога в першу чергу. Гравці грають тупо на перемогу. Як вони там будуть грати? Цікаво, не цікаво, посно, не посно. Їм головне перемогти. Тому що тут на кону як мінімум перехід до 1/4 там вже $600 коштує. Там 600. Можна буде ще потім більше зробити. Ну, це як казино. Вони хочуть перемагати. Ну, мінімум вже 600 вони зробив один з цих гравців. Хто програє, зробить там $115. Невеликі кошти, але все. Дуже великі сили тут. Бульдозера не бачу. Бойки. Хамери є. Так, і хамери, до речі, з обох боків круть. Зараз ще й опиняється затиснутим між двох флангів. Поїхав туди бульдозер, а куди він поїхав? Нафіга? І зараз намагається ще й ловити. Ми там дуже сильно спостерігали за базою Бойки, а зараз та увага на базі шея. Може він відбитись, поки в нього падають. Ще хамери поїхали від Бойки. У Бойки бульдозерів немає, як я бачу. Він їх втратив там, поки ми з вами тут балакали. Так, цікавість, нецікавість. Бойка просто вперед. Ще й залишився взагалі без оборони і якось так. Дуже дивно. І буде зараз. Ну, тут, мені здається, хамерів замало. В принципі, ще й може їх зупинити. Треба зараз просто акуратно грати і ловити на помилках Бойку, коли він спробує йти вперед. Припустить ці помилки Бойка. Зараз поїхав на правий фланг. Звідти будеш штурмувати? Нафту майже вибив. Так, це ще один дроп. Ще один хамер.
Щоб було швидше. Навіть 2 хамери там. Третій ранг є у Бойка, але там немає командного центру. Але є снайпери. І зараз пішов штурм бази. Так, ну да. Піхота просто бігає туди-сюди і її розстрілює впритул своїми снайперами Бойка і ще є. Не буду я. Але, ну, не знаю, тут, в принципі, теж можливо зараз на контрдіях підловити Бойку. Так. Ну. Один. Це ракетник ні. Але цікаво зараз подивитись, на контрдіях зможе зараз Шей знищити Бойку чи ні. Тут хамери. Ну, давай, активніше працюй хамерами, ну. Не буксуй. Давай. Ну, але все, тут останні будівлі зараз. Останні будівлі у Шея і треба каркасами, я думаю, зараз догравати. Каркаси розкидав по всій карті зараз Шей. І в нього є можливість зараз. Зараз є можливість вибити навіть Бойку такими каркасами по всій карті. Камери живі. Ну давай, добивай. Останні будівлі залишаються зараз у Бойки. І... бачить ці каркаси зараз. Бойка. Що? Ну, треба зараз тут підіграти на всі 100% Шею, щоб зробити собі 4-ту перемогу. Тому протистоянню треба захищати цей військовий завод зараз. Це остання будівля. Снайпер. Снайпер від Бойки. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І висаджується тут. Побачив Бойка ці каркаси. І все. Мы победили. 6-3. Ну яка інтрига була в фіналі? Як ви голосували? А ну, стає. 70-30, ну да. В принципі, плюс-мінус з таким рахунком і закінчив матч. Рахунок 6-3. І в нас буде чвертьфінал Ліфтрак проти Бойка. Оце буде цікаво, я думаю. Ну, Ліфтрак більш впевнено грав Да Вінчі, хоча я не знаю, можливо, Да Вінчі грає гірше, ніж Шей. Ну і це буде справжнє випробування для Бойки.